У нас сьогодні 4 планових питання та різне. Хочу вас обрадувати, голосувань сьогодні немає. Одне із 4 планових питань, про яке говорив ректор Володимир Смоланка, це питання комунікації університету. Адже тут навчається понад 13 тисяч студентів та працює понад 1000 викладачів. А основним завданням минулого року було формування єдиної редакційної політики вишу. Серед основних питань – підготовка об'єктивних публікацій та висвітлення життя університету. Для мене самого було надзвичайно цікаво дивитися, послухати, як студенти займаються науковою діяльністю. Конкурси стартапів, які проводяться щороку весною, це просто феєричне таке заняття. Тому про ці речі. Потім про навчання, про студентський побут. Ще один із пунктів порядку денного – наукові здобутки. Як запевняє Ігор Студеняк, 2016-й був багатий на ці досягнення, бо ж і ставили акценти саме на підтримку молоді. Створили стартап-центр ЖНУ, який і завданням його буде проведення таких регулярних конкурсів щорічно підтримки молоді. Наступне, що наша молодь виграла 2 держбюджетні проекти з бюджетним фінансуванням. Це юристи і медики. І нарешті 7 наших молодих вчених і аспірантів є стипендіатами Кабінету міністрів. Власне, посередником між наукою та виробництвом є науковий парк УЖНУ, який уже має багато нагород та грантів. Одним із важливих його проєктів наразі є розробка документу «Каталог інноваційних проєктів Закарпаття». Об'єднуються розробки нашого університету, а університет є інтегратором знань в нашому регіоні, і тих напрацювань, які мають місце на сьогоднішній день в регіоні. Стане настольною книгою кожного адміністративного працівника, науковця і так далі, які будуть займатися реалізацією. В УЖНУ ставлять перед собою не менш амбітні плани і на 2017-й, а саме залучити усіх педагогічних працівників, науковців університету до участі у міждержавних та регіональних програмах для отримання позабюджетного фінансування, а також наукового парку до комерціалізації наукових досліджень та трансферу новітніх технологій, зокрема і проведення уже другого конкурсу стартапів.